Знову з мікрофоном на Майдан прийшов я. Знову всі співають радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине. Якщо можеш, то співаєш, а не можеш ні. Караоке на Майдані. Нагляди свою Христі, що неділі на екрані. Для народних співаків. СТБ, які дивляться караоке на Майдані, я вітаю вас з початком середини літа з липнем. Сьогодні 1 липня, сьогодні перша програма. Сьогодні найкращі народні співаки липня прийшли з адресою Хрещатик 15, так? Так! Програма відбувається за будь-якої погоди, і слава Богу, влітку погода прекрасна. Нам допомагає знімати караоке на Майдані наш постійний, надійний, смачний партнер торгова марка «Королівський смак». Торгова марка «Королівський смак», якість королівська, ціна. Переможець караоке на Майдані отримує королівський подарунок телевізор. Переможець караоке на Майдані отримує можливість кінці року виграти автомобіль від торгової марки «Королівський смак». І цей автомобіль додається до звання найкращий народний співак України 2018 року. І на року. Автомобіль додається до звання найкращий народний співак України 2018 року програми «Караоке на Майдані». І нагадаю вам, що ми продовжуємо в кінці кожної програми розігрувати тижневу поїздку на батьківщину караоке в Японію. І ця почесна місія лише у переможці програми. Отже, на Хрещатику ми сьогодні не одні. Ваші обласки вам. Перший тур співаємо пісню Наталки Могилєвської «Я танцевала». Ваші обласки.